сессия городского совета прошла в пятницу, 12 октября. 22 депутата в начале сессии прослушали информацию от мэра города, достаточно важную, об отоплении, медицинской реформе и субвенции на образование. 9 жовтня, відповідно до розпорядження міського голови, в місті розпочався опалювальний сезон. Розпочався він з підключення об'єктів соціальної інфраструктури медичного містечка центрального корпусу і поліклінічного відділення. Там опалення вже є. Далі розігрівається мережа, і сьогодні, ми сподіваємось, до кінця дня ми будемо мати теплоносії, які дозволять нам подавати гарячу воду до помешкань, до будинків житлових. З вівторка, бо понеділок маємо вихідний день, свято, День захисника України. Вихідний день понеділок, вівторок починають діти навчатись в школах, в дитячих садках. Ми починаємо підключати цю сферу до опалення. Температурний режим щодо житлового фонду дозволяє нам поки що не подавати теплоносій, і є відповідні звернення від громадян. Не можу сказати, що таких менше чи більше. Тобто 50-50. Ті, хто кажуть, не включайте ще тепло, ми обігрівачами витримуємо цю ситуацію, тому що опалення буде коштувати дорожче. Всі рахують свої гроші. Тільки розпочнеться пониження температури до відповідних параметрів, ми включаємо житловий фонд. Всі технічні речі для цього зроблені. Наше рішення щодо гарантії прийнято, і позачергова комісія НАК «Нафтогазу» підтвердила реструктуризацію заборгованості. Сьогодні повинні бути підписані вже договори реструктуризації, там теж бюрократична машина потужна. Декілька підписів треба зібрати на цих договорах. І вівторок ми повинні отримати, вівторок-середу, отримати номінацію газу, що дасть нам можливість включати нашу котельну. Зараз працює як енергогенерація, вона запрацювала вчора в обід. 16-20 годин їм треба на розігрів. Тобто з після обіднього часу ми починаємо давати теплоносій в мережу. В наступному тижні при пониженні температур навколишнього середовища, зовнішнього повітря, ми будемо підключати будинки. Є певна стратегія щодо боржників, будинки з найбільшими боргами, відповідно на квадратний метр, бо розподіляється тепло по лічильникам, але на квадратний метр, будуть підключатися старі. Ми вважаємо це справедливо. Але всі будуть підключені. Зрозуміло, що в опалювальний сезон при пониженні температури ми не можемо залишити наших мешканців без опалення. Не дуже активно ми підписуємо лікарів, але, скоріш за все, треба казати так, не дуже активно лікарі підписують пацієнтів. Тому що, як мені відомо, черги аж до грудня місяця вже розписані на заключення договорів, підписання декларацій з лікарем, а лікарі не встигають цього робити. І, на жаль, через протиріччя з адміністрацією, з діючою адміністрацією медико-санітарної частини, ми до цього часу не впровадили механізм підписання договорів в центрі адмінпослуг з використанням соціальних служб. Те, що роблять інші міста. Ті міста, які не втрачають час, не втрачають ресурс і створюють більш комфортні і сприятливі умови для своїх мешканців, для своїх пацієнтів. Ми цей період втратили, але повинні до кінця року підписну кампанію завершити повністю. Чому це важливо? Тому що з 1 січня субвенція на первинну ланку медичного обслуговування в місті на місцях не передбачена з державного бюджету. Всі кошти спрямовуються на службу здоров'я. Відповідно, служба здоров'я по договору з медичним закладом або з окремим лікарем буде фінансувати первинну ланку медицини по кожному пацієнту. Гроші йдуть за пацієнтом. Чому важливо підписати договори? Що буде так званий зелений список, це ті, хто уклав угоди, підписав з лікарем угоду. І червоний список, це ті пацієнти, які проживають на цій території, потенційно можуть бути пацієнтами будь-якого лікаря, який працює на цій території, але не уклали угоду. І в цьому є суттєва відмінність, в першу чергу, фінансове забезпечення, фінансове обслуговування таких пацієнтів. Ті, хто уклав угоду, на них фінансування буде там 350-400 гривень в залежності від категорії пацієнта.
Ті, хто не уклав угоду, червоний список буде фінансуватись з розрахунку 240 гривень в рік на одного пацієнта, але на півроку. На півроку, до 1 липня. Далі время традиційних заявлень від депутатів. Найбільш продовжительним було 3 заявлення від секретаря городського совета Борисова. Я вирішив розібратися в тих боргах, які вот у нас формувались з 1, подчеркиваю, января 2018 року. Я вам приведу цифры. Все эти цифры взяты или из платежек, те, которые были предоставлены ранее депутатам, с Е-даты, вот, и с открытых источников, собственно говоря, с оперативных совещаний, которые проходят у мэра. То есть все это просто сведено в общую кучу для того, чтобы понимать общую картину. С 1 января по 20 мая населением в КПУ ЖКХ было перечислено 43 миллиона гривен, субсидию 11 миллионов 900 тысяч и 5 миллионов 800 тысяч льготы. Всего поступило за отопление 60 миллионов 842 тысячи. Задолженность населения по теплу на 1 августа с 2014 года. Я не говорю про задолженность 1 января, я говорю с 2014 года. Как вы видите, цифры, которые я привел выше, ну, практически близкая цена к, ну, больше 90%, скажем так, населения оплатило. Задолженность на 1 августа 15 миллионов 34 тысячи. Из них 14 миллионов по теплу с ноября 2014 года. Что там, может, еще пару миллионов разошлось на какие-то там, может быть, налоги, там еще какие-то мелкие платежи. Но мне, честно говоря, будем говорить честно, мне все равно, куда, в каком агрегатном, извините, состоянии находятся эти деньги. Потеряли, украли, пропили, извините, там, прогуляли, там, забыли про них, может, копилки лежат, может, где-то. Но мне все-таки хотелось знать, куда делись эти 22 миллиона 842 тысячи на сегодняшний день. Потому что для меня непонятно, если население вместе с льготами и государством сегодня нам перечислило в КПУ ЖКХ 60 миллионов гривен, я подчеркиваю, только за тепло. Ну, это тариф вместе с зарплатой, там совсем. А мы, получается, заплатили за газ только 19 миллионов. К сожалению, на сессии не было представителей ЖКХ, поэтому приняли следующее решение. Вы организовываете работу спину с отделом ЖКХ за весь период с 1 січня по сегодняшний день. Все транзакции у ЖКХ расписали до копейки. До наступної сесії, до поїздки. Далі депутат Грушецька задала вопрос о розширенні кладбищ. Зам городського председателя Шевченка в течение следующей недели подготовит письменный ответ на этот вопрос. Были и другие заявления от депутатов городского совета. Первым и наиболее продолжительным для обсуждения был вопрос об автоперевозчике по маршруту Славутич-Чернигов-Киев-Славутич. В начале с общей информацией и перечислением жалоб от славучан выступил первый зам городского председателя Шевченка. А потом предоставили слово руководителю АТАСа. Сегодня после сессии выезжаю в Польшу. Автобус стоит на границе. То есть неделя две он будет растаможен и будет уже стоять на рейсе. Это автобус Scania 2012 года. Кондиционер, печка, стеклопакеты, кожаный салон даже. Что касательно автостанции. Есть, как бы, тоже, как вы говорите, серьезная бюрократическая машина. Были достигнуты соглашения у нас Киев по сервисам, после чего мы согласовали с Укртрансбезпекой, и сейчас третий этап, и он заключающий, это Министерство инфраструктуры. На сегодняшний день документы находятся уже на протяжении 3 недель на согласовании, и еще неделя-две, и они будут согласованы. У нас будут внесены изменения в наши дозвольные документы, и мы спокойно заезжаем на Дарницу. Провязание пільгових категорий. Были выделены кошти в размере 150 тысяч гривен, которые нами були вичерпані вже у березні місяці. На кінець березня місяця вже вичерпані. Профінансовані ми були десь 2 тижні тому, останні гроші ми отримали. Тому це питання відкрите про фінансування пільгових категорій. Так, зрозуміло, що держава не фінансує ці пільги, але не ми їх призначаємо. Об'єкт звернення не міська рада. Міська рада має право, ми даємо свою добру волю, хоча могли б і цього не робити. Ми ж можемо взагалі сказати, ні, шановні, не до нас, але свої зобов'язання перед законом виконуємо. Давайте шукати компроміс. Давайте. Коли мені люди кажуть, що ми приходимо, нам кажуть, от послухайте, одне місце в автобусі
і воно зайняте, а автобус напівпустий, я вважаю, що це непорядно. Но никто из вас не задумывается вопросом. Он везет 5 человек, 53-местный автобус. Это вообще выгодно предприятию? Мы не госструктура. Мы частный бизнес. Мы направлены на зарабатывание денег. И мы не можем существовать без денег. Поэтому как бы, вопрос тут очень риторический по отношению ко мне и к вам. Если как бы, мы все-таки возим, оказываем эти услуги, мы перевозим наших граждан. Хотелось бы, знаете, получить за это компенсацию, а не просто так. Вид вас. Мы вас понимаем в этом плане, что да, экономика чудес не терпит, деньги откуда-то нужно брать для того, чтобы их куда-то тратить, для того, чтобы зарабатывать на автобусах, но эти автобусы тоже надо покупать. Меня порадовала новость о том, что вы заводите автобус, который, в принципе, наверное, относительно более новый, чем тот транспортный парк, который вы сейчас располагаете. Это радует. Ну, я поддержу Юрия Кирилловича в том плане, что если мы предпочитаем гнать порожняк, вместо того, чтобы подобрать 2-3 человек, мы понимаем, что они по закону льготники. Ну тут, наверное, должна быть какой-то человеческий рациональный подход. В результате обсуждения пришли к выводу, что нужно искать компромисс. Так как главным гарантом об оплате льгот является государство, но решать этот вопрос оно переложило на местные бюджеты. Правда, денег для этого решения оно не выделило. Таким образом, крайним получается местный бюджет. А учитывая, что в нашем городе порядка 11 тысяч льготников, понятно, что проблема для города практически неразрешимая. Договорились, что 150 тысяч бюджет выделит АТАСу в начале 2019 года, а на 2019 год будет принято отдельное решение. Возможно, город выйдет на монетизацию льгот для словучан. После обеда были рассмотрены и другие важные вопросы сессии. Подробный спецрепортаж о сессии смотрите в четверг, 18 октября.